Під стінами СУМДУ людно і гамірно. Школярі з батьками поспішають на день відкритих дверей. З порогу зустрічає абітурієнтів особисто сам пан ректор. Інформація від провідного вишу регіону до схочу. Порада – починати готуватися до вступної кампанії 2024 треба вже зараз. Якщо, скажімо, правила прийому прилюднити і почати готуватися до вступної кампанії, починаючи з весни, то часу просто не буде. І тому ми не стали очікувати, коли будуть правила прийому. Як правило, ми проводили день відкритих дверей, коли були правила прийому, то саме і зараз і практично прилюднуємо і озвучуємо ті практично поки що проекти, але вже з великою ймовірністю ми знаємо, що вони саме так і будуть, оскільки вже ведеться підготовка єдинонаціонального мультипредметного тесту, ми вже знаємо перелік предметів, і це для абітурієнтів-вступників принципово є важливим. І друге, те, що я хотів би сказати, університет, звикає, це погане слово, напевно, звикає до тих умов, які є, хотілося б повноцінного студентського життя, повноцінного, але звикає в частині адаптації, скажімо, тієї якості, яка була за умов денної форми навчання. І саме день відкритих дверей не онлайн. День відкритих дверей, який ми проводимо сьогодні в очному форматі, це вже другий день, якраз і свідчить про те, що абітурієнти, батьки, вони щиро хочуть бути, щиро хочуть бачити, вони щиро хочуть бути тут, вони хочуть познайомитись безпосередньо, скажімо так, руками відчути, пощупати, а що таке університет, що таке та чи інша спеціальність. До речі, день відкритих дверей – дводенний. Охочих побачити, почути про студентський світ СУМДУ – багато. Бажаючих багато. Вчора було, ми зупинились на відмітці 300+, а далі вже просто не змогли порахувати. Тому, якщо б ми проводили це в один день, звичайно, що всі бажаючі б не змогли побачити те, що вони б хотіли. Тому ми розбили на 2 дні. В умовах війни багато хто з абітурієнтів просто скучив за такими заходами офлайн. Тому ми і наші підготовчі курси до проведення НМТ проводимо для жителів міста Суми виключно офлайн, проводимо в укритті. Тому абітурієнти можуть безпосередньо спілкуватися з викладачами один з одним. І в цьому плані наші всі заходи направлені на те, щоб вони мали більше можливостей поспілкуватися. 3 поверхами СУМДУ вирує життя. Навчально-науковий медичний інститут, факультет електроніки і інформаційних технологій, навчально-науковий інститут права. Тут і практичні заняття, квести, квізи, анкетування і просто запитання-відповіді. Сумські школярі активні і вмотивовані. Я сюди взагалі ходжу на курси, я як абітурієнт підготовчий до НМТ. Хочу вступити сюди на факультет стоматології. Давно вже себе бачу в цій професії, з дитинства дуже полюбляю це. Та для цього вибрала СУМДУ. По-перше, це в моєму місті, там, де я хочу навчатися, і це просто покликання моє. Хочу тут вчитися, здобути гарне майбутнє собі, освіту. Це престижний університет, я багато чула, багато моїх знайомих іде в цей університет, і тому якось так от вирішили, що я йду також в нього. Ви бачите себе в майбутньому студентом СУМДУ? Так, бачу. Я все буду робити для цього. Не зовсім я планую в інші міста їхати. Тому, думаю, тут буде найкращий варіант. Це, думаю, найкращий університет в місті. Я коли ходжу сюди на курси по підготовці до НМТ в суботу та неділю, дуже цікаво. На презентації факультету еліт ось цей пан-викладач зібрав велику кількість візитерів. На столі куряча ніжка, а мова йде про нанотехнології. Це високочастотний ніж, який використовується в хірургії, так? І високочастотний коагулятор. За допомогою високочастотних струмів можна проводити розтини відповідних біологічних тканин. Причому переваги цього методу в тому, що загоєння відбувається швидше, і припікаються маленькі капіляри. Плюс є монітор реанімаційний, яким можна визначати всілякі, скажімо, параметри пацієнта, який знаходиться в реанімації, контролювати його параметри. Ці прилади мають високий ступінь автоматизації, так, вони можуть зберігати, у них є своя власна база даних, так, і вони можуть передавати цю інформацію на великій відстані. Презентують університет не тільки викладачі, а й студенти. Пані Вероніка говорить, жодного дня не пошкодувала про свій вибір 2 роки тому.
Ми не помилилися з вибором спеціальності, коли вступала сюди. У нас дуже дружня команда, дуже дружня, в принципі, весь інститут дуже дружній. Хоч і зараз такі часи, але ми все одно стараємось якось влаштовувати якісь заходи, якісь вечірки, завжди збираємось. І ось так от у нас все проходить, як дружна сім'я ми велика. Якщо вам дуже подобається спеціальність, якщо вам дуже подобається ось саме ця тема, то взагалі не складно навчатися. У нас багато випускників зараз займають такі посади дуже високі. Багато людей з міжнародного права виїжджають за кордон. Багато дуже, наприклад, ось Ерасмус, дівчинка у нас поїхала нещодавно до Ліверпуля. Дуже багато можливостей саме від нашого інституту. Ну і як же Сумський державний університет без іноземних студентів? Завершується прийом іноземних студентів. Суттєво збільшилась кількість студентів, абітурієнтів, які поступали з Китаю в цьому році, Туркменістан, Узбек. Є і африканські країни теж, які вступають. Є студенти, які поновлюються після перерви, хочуть приїхати, дуже хочуть приїхати. І сльозами на очах від'їжджали. Дуже комфортне місто Суми, воно дійсно інтернаціональне, толерантне до іноземного студента. До вступної кампанії 2024 ще є час. Час вибору і визначення. Сумський державний університет завжди напоготові. Підтримає, підготує, навчить. І вперед за якісною, сучасною, прогресивною вищою освітою.